Сесія футболу не завада. Упродовж декількох місяців команди з близько 20 столичних вишів боролися за право розіграти нагороди студентської ліги футбольного клубу «Динамо Київ». Стимулом слугувало також те, що вирішальні поєдинки турніру відбувалися на легендарному динамівському стадіоні імені Валерія Лобановського. Ось вони, кращі з кращих, які здобули право розіграти золоті нагороди п'ятого сезону студентської ліги ФК «Динамо Київ». Національний педагогічний університет імені Драгоманова та Київський національний економічний університет імені Гетьмана. Команди підготувалися до фіналу не гірше, ніж до захисту диплому. І тренування регулярні проводили, і групу підтримки в своїх вишах організували. На трибуні знову тут! ЕПО, ми всі з тобою! ЕПО, ми всі з тобою! Супер, не у вас, не у переможе вас! Як для любительського рівня команди виглядали на полі дуже пристойно. Радували глядачів і красивими фінтами, і небезпечними моментами. Звичайно, не обходилося і без помилок. Але треба робити скидку на те, що хлопці все-таки вперше в житті грали на такій арені, яка бачила за свою історію безліч зірок світового рівня. Це, звісно, легендарний стадіон, безусловно, без преувеличення абсолютно. Не зря його назвали в честь великого чоловіка, не тільки футболіста, Валерія Васильовича Лобановського. І, звісно, у нас був мандраж перед матчем, во время гри ще більше. Ви не представляєте, як у мене ноги трусились, коли я підходив бити останній удар, який, я розумію, він буде рішаючий. Так, справа у підсумку дійшла до пробиття після матчевих пенальті. Основний час гри, а грали два тайми по 30 хвилин, завершився у нічию 0-0. Героєм серії став голкіпер збірної економічного університету Андрій Коваль, якому вдалося парирувати удар гравця суперників. У нас вчора була предматчева тренування. Ну як, це більше було як моральна настройка на гру. Да, ми прорабатували більше пенальті. Знаєте, я думаю, це більше допомогло в більшій степені психологічно, тому що коли на табло вже 50-та минута була, розумієш, що ну, 10 хвилин, в принципі, ну, можна і достояти. Да, психологічно було дуже важко, настраювались. Работали весь сезон, от результат. Отож, 5-3 по пенальті, і майбутні економісти вперше у своїй історії отримали золоті нагороди, кубок студентської ліги, а також чек на 50 тисяч гривень від футбольного клубу «Динамо Київ». Студенти – це найактивніший болельщик. Їх завжди слышніше всього на стадіоні, їх завжди, мабуть, більше всього на стадіоні. Тому президент клубу, цей турнір проводиться під його патронатом і підтримує цей турнір уже п'ятий. Ви бачите щастя на лицах цих ребят, і я вважаю, це правильно, і дай Бог, так буде завжди. Додамо, що бронзові нагороди дісталися збірні Державного університету імені Шевченка. Олександр Даниленко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».